трошки нагріється. Це 9-річна Настя. Майстер-клас із створення об'ємних виробів 3D-ручкою «Навчайся і створюй сам» у Тернопільській бібліотеці для дітей вона відвідала вже вдруге. Дівчинка зізнається, тут їй дуже подобається. Для Валентинки Настя обрала червоний та рожевий колір. Пізніше подарує її однокласниці або мамі. Я червоний обрала ще для контурів, а рожевий для серединки, а лише потім якийсь інший колір, жовтий, наприклад, або блакитний. Дітей спочатку вчать правил техніки безпеки та поводження з інструментами, адже 3D-ручки працюють з допомогою електричного струму. Далі учасники майстер-класу обирають колір для своїх майбутніх виробів та беруться до роботи. Сьогодні ми будемо робити Валентинку напередодні Дня Святого Валентина. Дуже популярна була тема різдвяна, літня. Кожен раз ми проєктуємо щось інше. Тоді ми беремо ручку, знайомлюємося з нею. Якщо дитинка вперше, ми дивимося її будову, як взагалі твориться пластик, як він розплавляється в самій ручці, і потім він виходить, завдяки повітря він твердне і робиться фігурка. Тобто це зовсім є не важко, дітки вчаться, діткам це дуже подобається і дуже часто до нас приходять. Це Христина. Вона також прийшла на майстер-клас, щоб створити свою унікальну Валентинку. І хоча дівчинка трохи соромиться, завдання виконує зосереджено та сумлінно. А що ти таке малюєш гарно? Валентинку. Тобі подобається малювати 3D-ручки? Так. Подобається. Схожі заняття у цій книгозбірні – не рідкість. Їх проводять двічі в місяць ще з 2017 року. Організатори кажуть, такі майстер-класи є корисними для дітей, адже тут вони можуть проявити свою креативність наповну. У нас дуже великий попит є на таке, і дітки приходять, щоб розвинути свої вміння. Це дуже корисно для дітей, вони розвивають своє мислення, уяву. Кожна дитина один і той виріб може зробити по-своєму, по тому, як вони бачать. Дуже цікаво тим, що кожна дитина може використати свій колір, і фігура виходить зовсім інша, ніж в іншої дитини. Завдяки різноманіттю кольорів та дитячій фантазії, готові вироби є унікальними та не схожими один на одного. Організатори планують для своїх читачів низку інших цікавих майстер-класів та радо чекають на нових учасників.